маю велику честь, приємність, щоб закінчити нашу концертову частину. Хор «Воля», осередок Манчестер. Співаю вам дві пісні, але хотів додати, що цей хор на другий місяць серпня, є запрошений на музичний і танцювальний фестиваль у Львові. І я хочу від імені Кривої управи їм побажати щасливих подорож і щасливої виступи. Хор «Воля» осередок Манчестера.